сьогодні вночі терористи атакували Лондон. Знову міст, знову автівка, яка врізалася у натовп. Терористи з ножами, які після наїзду вискочили з фургону і напали на перехожих. Поліція повідомляє про 7 загиблих, майже півсотні людей поранені, є важкі. Нападників було троє, на них були пояси шахідів, але це виявилися муляжі. Усі терористи ліквідовані поліцією, і це вже третій напад у Великій Британії за останні 3 місяці. Вчора столиця Афганістану теж здригнулася від нових терактів. 3 вибухи на похованні забрали життя 18 людей. Афганці шоковані, бо сталося це усього за кілька днів після іншого жахливого теракту у Кабулі. У середу біля посольства Німеччини терорист-смертник підірвав авто, нашпиговане вибухівкою. Загинули 90 людей, понад 400 поранені. Хто стоїть за терактами? Кому було це криваве послання? І чому експерти не виключають російський слід? Розкаже Тетяна Штан. 8:20 ранку. Час пік на вулицях афганської столиці. У дипломатичному кварталі Кабула зупиняється автоцистерна для перевезення води. За кілька секунд пролунає потужний вибух. Це відео зі вцілілих камер спостережень. Потужний вибух стався у 100 метрах від президентського палацу і зовсім поряд з амбасадами Німеччини та Франції. Вибухова хвиля понищить споруди в радіусі до 2 кілометрів. Швидкі та рятувальники не залишатимуть місце події кілька годин. Лікарні заповнені вщент. Наступного дня оголосять офіційні цифри. 90 вбитих та понад 400 поранених. В основному це мирні мешканці, які просто поспішали на роботу. Загинув співробітник телеканалу BBC, охоронець німецького посольства, поранення отримав посол Ірану, німецькі і японські дипломати. Це найбільший та наймасштабніший теракт з часів війни в Афганістані. Талібан від цього теракту відхреститься одразу. Сумнозвісний діл поки що мовчить. Проаналізувавши місце та характер теракту, військовий експерт дійшов висновку. Це була спонтанна атака. Используя то, що сили безпеки Афганістану на сьогоднішній день фактично нульові в плані антитерористичної діяльності, я маю в виду. Вона спокійно заїхала в доволі престижний квартал Кабула. Про те, що це справа рук ісламської держави, у військового експерта навіть не виникає сумнівів. Адже одна із баз цієї терористичної організації знаходиться якраз в Афганістані. По ній кілька місяців тому США завдали удару матері всіх бомб GBU-43. Олег Жданов не виключає, що теракт став відповіді на останні відчутні поразки Путіна на зовнішньому фронті, насамперед у Парижі. Пострадало більше всього посольство Франції і посольство Германії. Тобто це фактично випускання пара після такої, ну, будемо говорити, жорсткої бесіди з Володимиром Путіним. Причетність Кремля до створення ІГІЛ вже неодноразово доводили експерти. Це частина іракських військових, які були працювали з Саддамом. Ви знаєте, це були союзники Путіна і КГБ. И другая часть из Северного Кавказа, которую они заслали туда, как только оно начало формироваться, так называемый ИГИЛ. И вот эта агентура, в принципе, влияет, и она контролируется российскими спецслужбами. Голова Чеченской Республики в экзиле Ахмед Закаев кілька місяців тому в эксклюзивному интервью нашей программе у Лондоне запевнив, организатором и спонсором Исламской державы была и залишається Россия. Авторы вот этой структуры Кавказские Эмираты, они же являются авторами создания халіфата или сьогоднішнього ІГІЛ. Тобто через терористичні загрози, які йдуть зараз переважно від ІГІЛ, Кремль може смикати за ниточки і примушувати Захід до співпраці. Скоріше всього, в ближайшее время ми можемо услышати від представителей адміністрації президента Росії очередное предложение о создании многонациональной коалиции вместе с Россией по борьбе с мировым терроризмом. Така пропозиція вже прозвучала від міністра Лаврова. Разом з натяком на те, що Захід
Захід не там шукає ворогів, а Путін нервовій манері цього тижня заговорив про русофобію на Заході. Це просто істерія якась. І ніяк не можете прекратити. Ну, таблетку, що ли, треба дати вам? Є таблетка у когось? В багатостраждальному Афганістані, де від рук терористів люди гинучи не щодня, цей вибух спричинив соціальний спалах. На вулиці Кабула вийшли сотні протестуючих, незадоволених нинішньою владою, яка не може вгамувати насилля в країні. Мітингарі вимагали відставки президента та уряду країни. Поліція спочатку використала проти мітингарів сльозогінний газ та водомети, аби не допустити натовп до президентського палацу, а потім і зброю. У сутичках з поліцією загинуло 4 людей і 15 поранено. Влада Афганістану заборонила протести, посилаючи на ризик нападу у місцях скупчення людей. І вчора в Кабулі пролунали нові вибухи, які принесли десятки нових жертв. Тетяна Штан, «Факти тижня».